Друге місце на всесвітньому чемпіонаті з регбі-7. З таким досягненням повернулася з австрійського містечка Клагенфурт команда Івано-Франківської юнацької спортивної школи номер 2. Основним завданням команди, як запевнив тренер, було не тільки досягнення результатів, а й формування колективізму та єдності, які знадобляться в повсякденному житті. Команда Івано-Франківська вперше на такі ігри поїхала і побачила всю масштабність їхнього проведення, оскільки захід, який зібрав більше 30 країн світу, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, з Африки, Азії і Європи. Прикарпатські регбісти зіграли проти суперників з Німеччини, Словенії, Австрії та Чехії. Всього ж у чемпіонаті взяло участь 30 країн світу. Молоду та попри це успішну команду привітали представники обласної влади. От свою нагороду, там якусь символічну спортивну вони здобули. От, а тепер я хотів би, щоб ми від обласної ради разом з моїм заступником Сергієм Михайловичем Басарабом повіншували їх і побажали ще не однієї перемоги в житті. Всі учасники команди на нагородження прийшли в своїй формі, яка має патріотичні синій і жовтий кольори. На грудях медалі з турніру, які в їхньому юному віці є далеко не першими, оскільки команда вже була призерами всеукраїнських змагань з регбі. Юний, але вже досвідчений гравець Олександр Манюхін впевнено заявляє, що й надалі займатиметься цим видом спорту. Зізнається, що обрав його без вагань. Коли я побачив регбі, то мені само по собі сподобалося, і я вирішив ним займатися. За словами тренера, команда довго готувалася, щоб досягти таких вершин, і вже має запрошення на наступні юнацькі ігри, на яких обіцяє здобути найвищу нагороду.